Шахтар втратив основного захисника на 2 місяці. Основний захисник Шахтаря Сергій Кривцов отримав травму в матчі 8-го туру чемпіонату України проти Зорі. Як повідомляє офіційний сайт Шахтаря, медична служба клубу діагностувала у 26-річного футболіста перелом правого надколінника. Консервативне лікування і відновлення гравця займе від 6 до 8 тижнів. Таким чином, Кривцов може пропустити 4 матчі Шахтаря в груповому етапі Ліги Чемпіонів. У цьому сезоні Кривцов зіграв 9 матчів у складі Шахтаря в усіх турнірах, в яких забив 2 м'ячі. Раніше гравець середньої лінії Шахтаря Максим Малишев вибув зі складу через травму до кінця 2017. Напередодні Шахтар здобув вольову перемогу над Зорею в матчі 8-го туру чемпіонату України і продовжив очолювати турнірну таблицю Прем'єр-ліги. За матеріалами сайту news.com.